мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, барви буття, сучасна художня, інтелектуальна і мислительська діяльність народу. Такі слова свого часу сказав відомий українець Олександр Олесь. Загалом про рідну мову написано багато творів, складено сотні віршів, сказано чимало слів. А що ж думають про рідну мову коломияни, дивіться далі. Влада, я думаю, заботиться о мові нашій. Я щось не замічав, хоча я сам прослужив 28 років в армії російською. Але десь слова бувають в мене російські, але в основному... Тепер живу в селі, в основному я у Франківську. Так що нормально, але я, допустим, не замічаю, що нас дискредитують. Хто хоче займатися любою мовою, займається. Нема проблем. Розмовляти треба нею, то й все. Тоді буде нормальна мова. Наші діти говорять чисто по-українськи, а якщо кинутися туди далі, як я їжджу в Київ, там багато говорять на російській, і поплюжать нашу мову, то це не прийнято. Навіть прем'єр-міністр у нас не гоне говорити чисто на українській мові. Так як вони хочуть закрити наші школи українські, то я думаю, що ми нічого не зможемо. Хіба народ стане сам, як то кажуть, зніме цю нашу, яка влада, ну дійсно, що сидять штани протирають, можна сказати так, а за нашу українську мову нічого не думають, то нам неможливо так зробити. Хіба поміняти, кажу, владу. Треба більше в школах, щоб українська мова розвивалася. Я розумію, що заграничні мови треба, щоб діти знали все, але українську мову, щоб не, ну як кажуть, щоб не забували за свою рідну мову. В Верховній Раді якісь зміни приймати. Ну, на даний момент тільки західна частина України спілкується українською мовою. Трошки центральна, решта усі регіони спілкуються російською, на жаль. А як чомусь? Ви ставитесь, то ви хотіли б, щоб всі розмовляли українською? Ну, звичайно, бо це є наша держава, у нас є своя мова. Лично мені не зрозуміло, чому розмовляють більшість українців російською мовою. Лично для мене хотіло б, щоб розмовляли всі українською мовою. Живемо на Україні, мають розмовляти всі на українському. Ми ж не живемо, наприклад, в Америці чи в Росії, що мають по-руськи. Я, наприклад, підтримую українську мову. Там вверху, наприклад, в Київській Раді, то все повистрілювати, і на цьому буде крапка. Я вважаю, що ми, українці, повинні зміритися українською мовою. Державною мовою повинна бути тільки теж українська. Звичайно, право кожної людини, на якій мові вона спілкується, як їй зручно. Але, звичайно, що українська все-таки наша мова, і ми повинні зберігати цю традицію. Як це в Україні не бути українською мовою? Я тільки за цим, за українську мову. Ну, що треба робити? Мені здається, що треба знімати цього табачника. І все буде добре. Молодь на це настоює. І я приєднуюся до молоді. Я врахую, що українець повинен розмовляти тільки українською мовою. Ну, і не цуратись російської мови, іншої мови, як Шевченко казав. Українська мова – державна мова України. Вона також є рідною мовою українців, які проживають за межами держави. У Росії, Білорусі, Казахстані, Польщі, Словаччині, Румунії, Канаді, США, Австралії та інших країнах. Українською мовою розмовляє близько 45 мільйонів людей. І вона входить до другого десятка найпоширеніших мов світу. У 2010 році міністр освіти і науки, представник партії регіонів Дмитро Табачник заявив про відмову міністерства фінансувати проведення міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Конкурс вперше був проведений без участі Міністерства освіти і науки України. Як зберегти українську мову та зробити її популярною серед населення, далі знана в Коломиї людина, гуморист, справжній знавець і поціновувач рідної мови Микола Савчук. Хотів би, щоб українська мова набула свого статусу, якого вона має набути в державі Україна. Так? Вона повинна бути захищена законом, закон повинен бути виписаний добре, що він передбачає за порушення норм і так далі, якщо б це було. Було б дуже приємно, що така древня мова, одна з найдавніших мов світу, збереглася б на устах у людей. І, звичайно, у 21 столітті, коли
перед людством постало скільки складних завдань, зокрема екологічно велика проблема, яка може колись поховати всі решту проблем, то просто стає смішно і дивно, що комусь є на заваді мова. Будь-яка мова, незалежно, чи це українська, чи мова інших народів, яку хочуть знищити, які вбачають якусь загрозу і так далі. Це виглядає просто смішно. В очах культурних народів вони називають це дикунством. Ми хотіли би, щоб наша мова розвивалася, українська, разом з іншими мовами, хай живуть усі мови на світі, і наша в тому числі. Це береться від культури, від культури найперше, знаєте, від потреби, того, від усвідомлення себе, хто ти такий. Що, навіть якщо ти не українець, а володієш українською мовою, це тобі додає ще якийсь плюс, як культурній людині, вихованій. Знаєте, якщо ми сьогодні чуємо, що представники Корпусу миру розмовляють українською мовою, ну, то ми знаємо, що українська мова не вмре. Навіть якщо б її тут винищили, то хтось буде нею розмовляти по світі, і вона житиме, крім великої діаспори, яка в нас є. Тому є багато способів, як зацікавитись. Найперше те, що людина живе в Україні, вона, знаючи українську мову, вона може глибше пізнати цей край, цей народ, де вона живе. Може, і багато, зараз багато є різних прикладів, ми читаємо в пресі, як люди цікавляться, якісь японці цікавляться українському, ще хтось. Ось. А я думаю, що десь таке неуцтво, невігластво в мовному питанні, воно десь пов'язане, певно, із соціальним статусом. Якщо люди, наприклад, дуже бідні, якщо вони розшарпані, якщо вони п'ють, якщо вони не мають роботи, ну то про що вони будуть думати, знаєте? Тоді вони і про мову не будуть думати ні про що. Ні про мораль, ні про екологію. Тому це все, певно, йде в парі разом. Духовність, мораль, культура, мова – все це є в сукупності і не може існувати само окремо, само по собі. Одна вона у нас така – уся співуча і дзвінка, уся плакуча і гримуча, хоч без лаврового вінка. Сказав свого часу такі слова Тарас Шевченко. «Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, – писав письменник Олесь Гончар, – не може і сам викликати поваги до себе». І кращого рецепту для збереження і пошановування рідної мови немає, як просто нею щоденно розмовляти і передавати любов до рідної мови своїм дітям та онукам.